Сьогодні отримала посилку від Мегасад. Саджанці прийшли дуже гарні. Не поламані, бо прив'язані були, прикріплені до такої палки. Висота взагалі деревець. Тут майже 2 метри, але все ціле, все гарне. Навіть ось бруньки є. Видно, що все живе. У замовленні були дерево вишня, дерево малина і абрикос Чорний Принц. Паковано все дуже гарно. Довго до нас йшло, але видно, що зволожений ґрунт на деревах. Ось земля мокра. І хоч пройшло вже скільки ми дуже далеко живемо. На півночі дуже гарно, має вигляд коріння, все обвалено в землі, не пересохше, дуже гарно. Ось, дякую Мегасаду за такі гарні деревцята, вже брала тут не раз, завжди все якісно приходить і гарне. І великі дуже, як замовляли, так і приходить. Я дуже задоволена Мегасадом.